У багатоквартирному будинку Рівного знайшли мертвими двох людей. Тіла 64-річного чоловіка та його матері 87 років виявив внук останньої у помешканні на вулиці Скоропадського. Мама зателефонувала до свого сина і каже, що йди провідай бабусю через те, що ніхто не піднімає там трубку. Ну, коли прийшов за цією адресою, побачив вікно, що дядько його лежить і не рухається. Почав відкривати двері. Двері були зачинені з внутрішньої сторони. Він викликав домову службу, ті вже приїхали і відчинили двері, і відразу були викликані працівники міліції. Час поверхневого огляду тіл ознак насильницької смерті не виявлено. Найімовірніше, люди отруїлися чадним газом. Втім, остаточну причину смерті встановить судово-медична експертиза. Мати з сином проживали двоє, характеризувалися позитивно. Відомості про подію внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. Всі деталі трагедії зараз з'ясовують правоохоронці.